Привіт, друзі! Мене звати Ростислав, я з України, з міста Ужгород. Сьогодні хочу сказати декілька слів про книгу Володимира Шамшуріна «Позиція зверху». Найперше хочу почати з того, що сам Володимир є для мене одним з найкращих мотиваторів в моєму житті. За допомогою його книги, за допомогою його відео, моє життя змінилося на кращу сторону. Я зміг перебороти себе, свої комплекси і свої страхи. Книга про те, як прожити життя з позиції зверху. Тому що в сучасному світі потрібно йти по життю з позиції зверху, добиватися своїх цілей, досягати успіху. Вона говорить про те, і в ній описується те, як змінити своє мислення на позитивне, на правильне, на ефективне. В ній також описується все дуже відверто і щиро. Я всім рекомендую прочитати цю книгу і стати на крок ближче до своєї мети. В ній ви знайдете те, як ставити перед собою цілі, як досягати їх. Але скільки б ви книг не прочитали, скільки б ви відео не переглянули, якщо ви не будете практикувати, якщо ви не будете використовувати ці знання на практиці, то воно все так і залишиться десь у теорії. Тому я перед тим, як читати книгу, дав собі слово, взяв від себе обов'язок про те, що я виконую всі завдання, які написані в книзі, що я рекомендую зробити і вам. А на завершення хочу сказати пару слів подяки. Дякую тобі, Володимир, за те, що ти змінюєш життя, за те, що ти змінив і моє життя на краще і в кращу сторону. Пока!